Розповім про Concurrency Go, буду розповідати, з чого це починалося, як це працює, і розглянемо якісь базові принципи, які використовуються в програмуванні. Доповідь здебільшого розбита на дві частини. Ми поговоримо про залізо, те, що, напевно, ви краще за мене будете знати і мені буде щось підказувати, і до чого це призводить. Починалося дуже давно, коли ще, десятки років тому, дуже поширена була тема як паралельне програмування. Тоді програмісти мали піклуватися про те, як дані зберігаються, як передаються між тредами різними паралельними. Це було дуже важко, складні алгоритми, і це була окрема галузь з окремими конференціями, окремим ком'юніті, і багато-багато там наукової роботи в цьому проводилось. Зараз це більше трансформувалося в конкуренції програмування. Конкурентне, можна так сказати, програмування. Це трошки інший термін. І саме Golang, він базується на науковій роботі Тоні Хуар, Communication Sequential Processes, яка була розроблена ще там в 1978 році. Це комунікація між процесами за рахунок аналіз. В цій роботі фігурують так звані коврутини, це сопроцеси, які виконуються, можуть виконуватися одночасно, можуть виконуватися конкурентно. Система сама вирішує, яка коврутина, коли запускається, і вони комунікують через ось ці інструменти каналів. Що ви знаєте про закон Мура, це один із засновників Інтела? Те, що в лютому цього року вже почала бити паніка в інтернеті, що він перестає працювати. Це було таке упередження, що кожні два роки на кількість транзисторів подвоюється. Отже, наступний етап, він вже настільки коштовний з фінансової точки зору, переход до 10 нанометрів, що і технічно дуже складний, інженери це запланували на 17 рік. Що зараз навіть думають, а чи варто це робити, бо вихлоп саме фінансовий цього вже не очікується. Розробки йдуть якісь інші технології, не саме кремнію, але маємо таку картинку. До чого це призводить? Що зараз ми вже не можемо отримувати додатковий прирост потужності за рахунок заліза, як було раніше. Ми писали якийсь проект, запускали його, він працював, набував популярності, навантаженість на систему, і ми просто переходили на якесь більш потужне залізо або якось його модернізували. Зараз це не буде вже працювати. Будь-яка програма, яка запускається на сучасних серверах, використовує там всі їхні ресурси, вона вже просто має якось сама ефективно їх використовувати і скейлитись дуже добре. Бо такого приросту в залізі найближчі роки ми не будемо очікувати. Також ми бачимо, що за останні 6 років кількість операцій за одиницю часу, вона вже теж фіксована. Тому вже зараз програмісти мають думати над тим, яка мова є ефективною і швидкодія, слідкувати за її швидкодією. Дуже гарна стаття є на сайті «Економіст», дуже поширена, з гарним аналізом цього з економічної точки зору, раджу прочитати. Далі. Кількість транзисторів все ж таки у нас довгий час продовжувала збільшитись, і хоча не збільшилась їхня частота виконання операцій, збільшилася сама кількість доступних ЦПУ. До чого це призвело? Ми можемо тепер вже запускати декілька процесів дійсно паралельно в системі. Не з перериваннями, не змінними, а дійсно паралельно. Не всі мови програмування дають таку можливість, знову ж таки. Отже, ми маємо розуміти, які мови використовувати, Go є одною з таких мов. Плюс тут потрібно розуміти, як ці паралельні процеси заплановані в системі, бо в нас є операційна система, яка за цим слідкує, в неї є свої алгоритми, свої частини, які за цим слідкують, і дуже гарно це описав Дейв Чені в своїй статті рік тому, тож теж я буду якісь моменти з нього вибирати, просто пояснювати їх. І це з точки зору історії, коли в нас лише були створені комп'ютери, спочатку кожна програма створювала окремий процес, який виконувався в системі. І
Потроху комп'ютери розвивалися, щоб емулювати одночасно виконання декількох процесів, просто використовували швидке перемикання між ними, що призводило до зміни контексту, там деяких накладних витрат, але було дуже приємно для користувача, який відчував себе Богом, а не просто користувався калькулятором. Наступною ітерацією це було з'явлення потоків або тридів в системі. Це поліпшило витрати на зміну між ними, вони були більш легкими порівнянні з процесами і відбувалася більш швидка зміна. Але що з точки зору його тут нам не вистачало, операційна система мала бути універсальною, тобто вона мала обслуговувати дуже різні програми, процеси, демони виконання і надавати їм якийсь універсальний тулсет, яким вони могли користуватися. Go в собі має свій власний, якусь специфіку, яка операційна система не так якісно може обслуговувати точки зору використання ресурсів. Отже, що нам бракує? Ну, наприклад, на етапі збірки сміття Go потребує так званого stop the roll, тобто моменту, коли припиняється виконання програми, синхронізується вся пам'ять, Go по ній проходиться і вичищає ресурси, які вже не використовуються системою. Операційна система, планувальник операційної системи не має достатньо даних для того, щоб зрозуміти, які саме з потоків зараз використовуються, які з них зупиняти. Тож він буде чекати на зупинку всіх, і це додаткові розходи часу на цю ітерацію. Отже, ще планувальний год він теж був не ідеальний, він постійно поліпшується і Даніел Морсін написав теж гарну статтю після версії 1.3, коли були додані певні правки Дмитром В'юковим в цей планувальник. Як він працює? Взагалі, в нас є декілька моделей, як це можна зробити. Модель N до 1 – це коли в нас довільна кількість ну, таких званих легких потоків, потоків юзерспейсу, запускається на одному потоку операційної системи. Це нам дає поліпшення в тому, що ми не витрачаємо ресурси на свідчення контексту, але ми не можемо використовувати всі ядра системи, тож є такий високий недолік. Наступний підхід зворотній, один до одного, коли у нас кожен user space thread виконується на одному сліді системи. Це дає змогу нам використовувати всі ядра системи, але ми маємо всі недоліки слідів по перемиканню між ними. І Go використовує міксований підхід M2N, коли вже планувальник Go вирішує, скільки йому потрібно середів операційної системи, щоб виконувати, ефективно використовувати ресурси і запускати програму. Отже, як це реалізовано? На простих прикладах розглянемо, ось у нас є такі, базуються на трьох сутностях. M – це поток системи, який працює. G – це наша Go рутина або User Space рутина. І під це планувальник процесінг Go, такий локальний планувальник або контекст, який вбудовується в кожен процес системи і вже контролює виконання Go рутин у ньому. Як це виглядає? Ось, наприклад, у нас програма виконується в двох середах, і там у нас є 8 Go рутин. Ми бачимо, що лише 2 Go рутини виконуються в середі, і ще по 6, по 3 кожній стоїть в черзі. Це так звана runtime queue, це просто черга виконання. Коли рутина завершить своє виконання, перейде до виконання наступної рутини. От таким чином у нас імплементується concurrently. Все добре, але є сценарії, коли можливі варіанти. Давайте їх розглянемо. Перший сценарій це виклик сісколу або якоїсь блокуючої операції водовиводу. В такому випадку говортина, яка зробила такий кол, вона чекає на відклик від системи, блокується серед операційної системи, а сам планувальник знаходить або створює нову сет і копіюється туди разом з іншими говортинами, які там будуть виконуватися. Коли ж сіскол відпрацює, повернеться від системи, цей серед розблоковується і буде намагатися повернути собі контекст виконання, щоб запустити говоротину. Якщо йому це не вдасться, він поверне говоротину в глобальну чергу, звідки контексти витягають нові говоротини, а себе поверне в пул або ну, вільних процесів, або засне. Ну, таким чином, звільнюючи ресурси.
Наступний випадок, коли в нас нерівномірно розподілена робота між городинами. Тобто, пам'ятаєте, у нас було дві черги по рівній кількості городин, але одна з черги виконалася набагато швидше за іншу. Таким чином, у нас один поток залишається вільним, є ресурси, і глобальний планувальник це помітить і передасть йому просто половину черги з іншого контексту, з іншого потоку. Таким чином забезпечується оптимальне використання всіх ядер в системі і ефективне використання ресурсів. Ще забув сказати в цьому випадку, ось цей контекст виконання, процесор локальний, планувальник P, він контролюється зміною GoMaxProx. Коли ми здаємо, деякі вважають, що це максимальне використання ядер, може так і є, але ось якраз він впливає на кількість контекстів, які можуть використовуватись при виконанні програми. І ми бачимо, що навіть якщо ми вкажемо, що ми хочемо використовувати лише один такий процес, в нас може бути використовуватися декілька тридів в системі, бо деякі можуть бути заблоковані. Так, отже, горутини можуть блокуватися по різним причинам, і головний з них це будь-які операції вводу-виводу інформації, які є дуже повільними. Що добре, екосистема Go Runtime, він піклується про розробників і виконує всі ці маніпуляції з звільненням ресурсів, виділенням ресурсів, синхронізацією між горутинами самостійно. І програмістам не потрібно вже вивчати там купу математичної теорії, як це забезпечити і створювати дуже складні такі надумані рішення. Це робиться дуже примітивно, якісно, просто, швидко. І за допомогою вбудованих мов фіч. Іншим ресурсом, окрім процесора, є пам'ять. Кожна програма її використовує. І ось так виглядає там звичайний стек або дам пам'яті для більшості з них, коли в нас є код самої програми, набору інструкцій, і виділяються дві зони стек і хіп. Під сред ми маємо трошки іншу картину, бо стек виділяється під кожен сред окремо. І ми бачимо, що якщо ми будемо збільшувати кількість средів, це призведе до зменшення хіпу і трошки неефективного використання пам'яті через Workpage. Що нам пропонує Go? Замість того, щоб використовувати пам'ять як стек, створюючи під кожний сред стек, Go Runtime він використовує хіп. Пам'ять під кожну горутину створюється в хіпі, і після версії 1.5 вже займає дуже маленьку кількість, всього 2 кБ під горутину. Тобто горутини дуже легкі, швидкі і не забирають багато ресурсів. Якщо ж горутині для виконання потрібна більша пам'яті, теж рандайм за цим слідкує і виділяє під неї новий об'єм пам'яті, який вона буде використовувати. Тим самим виконуючи функцію контролю з ресурсами та звільнення свободних ресурсів для доступних воротин. Ще раз, як узагальнення всього цього буйства, яке в нас є. Отже, паралельне програмування потроху трансформувалося конкурентне програмування, коли завдяки його ми вже не маємо слідкувати за ресурсами системи, рантайм це робить за нас, ми йому лише можемо вказувати ті чи інші речі. Використовувати всі бенефіти потужності там сучасної мови програмування і не займаючись там розробкою якихось log-free алгоритмів або щось ще такого. Трошки про базу, якою ми будемо користуватися. Далі я вже буду наводити більше прикладів сходу, як воно пишеться, як воно працює. Дуже багато виступів є по цій тематиці. Я намагався всіх їх проаналізувати та вибрати якісь такі базові загальні речі. Отже, початком є розповідь Рокпайка про concurrency patterns, і ми будемо фігурувати такими двома поняттями, як горутина та каналами. Горутина – це будь-яка функція, яка починається з резервованого слова Go. Таким чином ми просто запускаємо нову горутину і виконуємо цю функцію у ній окремо. І канал для комунікації – це як тип змінних, ще один тип Go, він теж є зарезервований, створюємо канал і можемо передавати його функцію, читати і записувати в нього. Канал підтримує будь-який там статичний тип. А самий перший наш паттерн, який ми використовуємо, це семафор. Коли нам потрібно
узгодити роботу деяких горутин. Ось в цьому випадку ми хочемо, щоб обмежити виконання там трьома горутинами. Для цього ми створюємо канал з буфером 3 і передаємо його в кожну горутину. Горутина намагається прочитати з цього каналу, записати в цей канал. Ось і будь-яка операція читання запису каналу є блокуючи. Так, у нас є буфер 3, то ми можемо тричі записати без блокування. Як бачимо в прикладі цикл по чотирьох елементах, то четвертий не зможе записати і буде чекати, коли канал не звільниться для запису. Ну і після виконання кожна горутина читає з каналу, щоб звільнити його. Використовуємо порожні структури, так як ця зміна вона не локує нової, не вимагає локації пам'яті. Всі порожні структури ссилаються на одну помірку пам'яті. Тайм-аут. Ще один приклад використання, дуже часто потрібний, щоб лімітувати час виконання горутини. Час запитів, час обробки, будь-що. Також тут ще одна використовується конструкція, так званий Select. Select – це конструкція спеціально для конкуренції виконання програми. Вона дозволяє нам читати з довільної кількості каналів і повертає значення першого неблокуючої операції. Вона проходить по всім варіантам і дивиться, якщо можна прочитати цього каналу, вона виконує цю операцію і далі вже не виконується. Отже, в нашому випадку цей селект буде блокуючим, або ми починаємо з каналу чин, або ми будемо чекати на тайм-аут, який нам теж видасть результат через 5 секунд. Moving on – це теж паттерн дуже часто використовується, я його ще назвав first result. Використовується для того, коли в нас є якась репліка серверів, які нам надають одне і те саме значення, але мають різні час на відклик, і ми не знаємо, який з них буде швидший. Тож ми робимо запит на всі з них і чекаємо на першу з можливих відповідей. Знову ж таки, ми тут використовуємо конструкцію Select Default. Це потрібно для того, щоб, бачите, тут створюється під кожен connection окрема горутина, щоб ця горутина була заблокована, так як у нас канал всього один раз читається, то значить в нього можна лише один раз записати, то в селекті завжди порожній дефолт буде виконуватися при умові, якщо канал усі канали заблоковані. Тож горутини просто, якщо будуть намагатися записати в канал, вони не зможуть його зробити, вони просто завершать своє виконання. Наступний дуже потужний, знову ж таки, приклад, я думаю, що в DevOps він найчастіше використовується і буде краще всього зрозуміло, це пайплайни. Це дає нам змогу на високому рівні розглядати нашу систему, не вдаючись якусь деталізацію, і таке ж дає гнучкість в композиції різних стейджів між собою, щоб досягти різних результатів. Дуже рекомендую переглянути виступ Джона Грехана на ДДГО в 2014 році, і є окрема стаття від Гмаріка, який більш глибоко аналізує pipeline info. Отже, як це виглядає, і так, ще тут трошки дробок, які недоліки пайплайнів, те, що в програмуванні дуже важко працювати з помилками, особливо в пайплайнах, коли ми не знаємо, що нам припинити виконання цього пайплайну, або якоїсь окремої комірки, або якось змінити процес. Саме завдяки його ми можемо з цим дуже легко менеджити, бо Go є своя окрема модель обробки помилок. Знову ж таки, потужний тулсет, який нам допомагає з комунікацією між різними стейджами, і рантайм піклується про те, щоб ресурси ефективно використовувалися, навіть там, якщо ми припинимо виконання або завершимо виконання всього цього місця. Отже, самий простий пайплайн, там, давайте візьмемо приклад з трьох етапів, це генератор, якісь наші важкі обрахунки і якийсь клієнт, який збирає результати разом докупи. Отже, більш ускладнений процес, якщо ми використовуємо паттерн Worker, про який я розкажу трошки пізніше, ми просто запускаємо декілька обробників на важкий процес, тим самим використовуємо всі ядра системи, оптимальним чином якимось ядра системи використовуємо.
пришвидшуємо наші кінцеві результати. Ще одним етапом пришвидшення, ну і також ускладнення трошки, це є розділення на паралельні обрахунки, коли ми просто подаємо, розділяємо вхідну інформацію на потрібну кількість у нас етапів. Як це все виглядає та впливає? Ось Грамік, він зробив такий бенчмарк, просто дуже простий приклад взяв собі і по такій схемі його розписав. Ми бачимо, що перш по осі Y в нас йде час виконання, по осі X це різні комбінації можливих етапів. Перший сингл це просто нерозбивачний етап. Ми реалізуємо все в ході однієї функції, однієї програми. Потім наступний це коли ми розділили виконання цієї функції на етапи. Потім у нас йде 8 воркерів по різній кількості. І наступні 6 це паралельний запуск 2 паралельних 5-10 потоків з різною кількістю воркерів. Я бачу 110, 150. Отже, ну і кількість елементів. Для прикладу, бенчмарк проводився на тисячі, 10 тисячах та 100 тисячах елементів. З першого прикладу бачимо, що на тисячі не варто запускати 10 тисяч воркерів, бо старт кожної рутини це викликає витрати часу, і ми запускаємо в 10 разів більше воркерів, ніж у нас є початкових даних. Якби, отже, ми 9 тисяч просто не використовуємо, це неефективне використання ресурсів. Отже, в такому випадку одиничний процес, або він там на рівні паралельних 5-10 воркерів. З 10 тисяч елементів ми бачимо, що вже перевага йде на кількості воркерів 50, 200, 100 і паралельним запуском, знову ж таки, 50 паралельних потоках з 10 або 100 воркерами. Ну і найшвидший результат нам показує, що так, кількість воркерів має значення і паралельні обрахунки теж відіграють свою роль. Ще я маю сказати на цьому моменті, що або на наступному, ні. На цьому, що коли ви розробляєте якусь систему, яка використовує пайплайн, дуже важливо проводити бенчмарк, аналізувати, скільки воркерів вам дійсно потрібно, і робити це на тому залізі, на якому, ну і в тій системі, яка буде використовувати ваше рішення. Бо на такі бенчмарки дуже впливають операційні системи, середовище, яке використовується, запущені програми, і можуть бути геть різні результати, і під кожен алгоритм теж можуть бути свої якісь особливості, тож потрібно перевіряти, аналізувати і підбирати оптимальну кількість елементів, яка забезпечить ефективне використання ресурсів. Це вже на плечах програміста їх лежить. Паттерн – це дуже якісна стаття і виступ на Гофрахоні від Івана Дельника, нашого співвітчизника. Він запропонував 3D-візуалізацію конкуренції. Ну, і нещодавно опублікував свої рішення в мережі на GitHub. Я буду вставляти, де це можливо, результати його роботи, а зараз ми повернемось до паттернів, і далі мені буде потрібен якийсь генератор. Ось ця функція, яка по якомусь хідному параметру в стрічці, так, вона повертає канал, який просто буде нам генерувати значення. Ми бачимо всередині нескінченний цикл, які виконуються в рутині, які просто постійно записують наш канал значення. Де цей паттерн використовується? Ой, де ця функція використовується? В наступному паттерні FunIn, або так званий мультиплексор, який поєднує в собі декілька вхідних параметрів. Ми бачили в прикладі пайплайну Heavy, ні, Consumer, він якраз був мультиплексором. Він від декількох Heavy Calculation отримував значення і поєднував їх докупи. Як він реалізується, ми бачимо, що цикли ми просто читаємо з усіх каналів. Це можна також замінити на Select і так само в циклі Select читати з усіх каналів, які нам посилаються. Але можливо в такому випадку різні комбінації, якщо у нас постійно там будуть зайняті ці канали. Тобто результат трошки не передбачений, що ми будемо на виході мати канали, які елементи, в якому порядку будуть йти. Ось так це виглядає за допомогою візуалізації. Ми бачимо, що у нас є два
постачальника сигналу і один читач, який їх поєднує докупи. Дуже просто, зрозуміло і швидко, і ефективно працює. Зворотній приклад фанаут або воркери – це якраз коли нам потрібно важкі обчислення виділити якусь окрему середовищу. Тут дуже багато коду, якісь нові елементи, які я зараз не хочу пояснювати. Головні моменти – це цикл по кількості воркерів. Він запускає наші воркери, і ми бачимо, ми туди передаємо канал з задачею. І цикл по задачам, які нам записує нові значення в канал задач, які потім закриваються. Як це воркер виглядає? Воркер теж в циклі читає з каналу, як бачимо, він нескінчений, але коли канал буде закритий, ось ця перевірочка є, він просто припинить своє виконання через return. Тут приклад трошки ускладнений тим, що кожен воркер запускає себе під воркерів. Якби все нормально, така сама схема. Тут немає ніяких обмежень. І так само, як і попередній етап. Ось код під воркер аналогічний майже, просто слід всередині. І ось так це виглядає. Зараз подивимося, як воно перемалюється заново. Чи виконання. Тобто задача потрапляє до кожного воркера окремо, і кожен воркер всередині ще й розбиває на субворкерів і отримує результат і що з ним робить далі. Наступний паттерн – це сервер. Дуже часто це є вбудований в стандартну бібліотеку Go, так званий NET HTTP сервер, який дозволяє обробляти HTTP запити і будувати взагалі веб-сервіси на Go. Кожен хендлер запускається в рутині, але на відмінність від воркера він припиняє своє виконання, як тільки задача буде оброблена. Як це виглядає? Знову ж таки зараз перемалюється трошки. Тобто прийшов запит, він обробився, припинив виконання і так постійно. Цей варіант трошки ускладнений. Наприклад, коли нас хендлери мають виконувати якусь важку роботу, вони можуть поєднуватись з воркером разом. Тож ми важкі обчислення з хендлера виносимо в воркер, які їх виконують між собою вже. Найшвидше припинення, це більше до принципу відноситься. Коли ми працюємо у рутинах, тут знову ж таки у нас використовується приклад вже з fan-in, функція merge, це є мультиплексор, який поєднує значення з двох каналів, але ми хочемо прочитати лише перше значення, одне значення. І в базовому варіанті кожен генератор інформації канал, він після того, як вся інформація буде згенерована, має закрити свій канал. І ця подія теж відслідковується, має відслідковуватись на читачі з каналу. Після того, як він прочитав всі дані, отримав інформацію, що канал був закритий, він також завершує свої обробки даних і насилає їх далі, і закриває теж цей канал, кожен свою чергу. Ось випадок, коли в нас це неможливо зробити, наш алгоритм потребує якогось першого значення, і ми не можемо забезпечити читання усіх значень, вступає наступний принцип Explicit Cancellation, коли ми в кожен генератор, який нам надає якісь значення, передаємо так званий DAN або Exit канал. Знову ж таки, як бачите, це порожня структура, який просто сигналізує про те, що потрібно припинити роботу. В такому випадку у нас є якийсь селект, який його слухає і виконує операції по закритті каналу та завершує виконання його рутини. Це потрібно для ефективного використання ресурсів і, знову ж таки, від алгоритмів вже залежить. Наступний паттерн – це subscription, так звана підписка. На прикладі просто підписки до RSS-ленти, у нас є якийсь фетчер, який може отримувати дані, але він нам повертає лише масив айтемів і там все. Якби ми хочемо це трансформувати в канал айтемів, це набагато легше потім використовувати і спрощує нам код, але нам потрібно реалізувати це через підписку. Вже в ній буде імплементована логіка по тому, щоб отримувати нові значення, наповнювати канал або закривати канал, або там поєднувати декілька підписок докупи разом. Ось як це реалізовано на м'ютексах.
Ну, взагалі є теж така бібліотека Sing в стандартному наборі, яка нам допомагає працювати з пам'яттю, бо не завжди ми можемо все покрити через канали. І це якраз порівняння, наскільки легко використовувати локи в пам'яті на спільно дані в системі і канали. Ось ми бачимо, тут маємо створювати окремі структури, хвилюватись там, що коли було заблоковано, чи коли прочитано було. Ось це продовження цієї ж функції, там, потім розблоковувати ресурси, потім знову блокувати, щоб знову зробити якісь зміни. І кожен лок він буде блокувати виконання наступних коротин, які можуть виконуватися одночасно. Натомість цей принцип Share Memory by Communicate, який лежить в основі Go, і спонукає всіх використовувати якраз канали для комунікації між тим. Ми можемо створити канал просто через посилання на елемент і таким чином забезпечити ту ж саму логіку набагато легше, набагато простіше. Контекст це також версія 1.7 вже буде у стандартній бібліотеці. До цього він був в експериментальних бібліотеках, але дуже поширено використовувався. Він собі поєднує канал на виконання, якісь дедлайни і значення, які ми можемо передавати між різними горутинами. Дуже часто використовується request handler, які запускають дочерні горутини, для того, щоб контролювати їхнє виконання, час життя виконання, або передавати якісь додаткові зміни, які стосується суто даного реквесту, наприклад, якийсь токен або user identification, якісь критерії, або якусь таку інформацію, яка доповнює даний реквест і була такими вже отримана, оброблена на якихось етапах валідації. Так, трошки висновків, що ми маємо з коду, що ми маємо в Go. Я думаю, що зараз вже могли з'явитись якісь запитання до мене, я сподіваюся. Але ж Go нам дає дуже потужний інструмент, як на рівні операційної системи, який слідкує за ресурсами і позбавляє програмістів головного болю слідкування за всім цим. Він ефективно використовує ресурси і робить наші програми швидкими. Це не позбавляє, вже ж не дає там повної свободи програмістів. Типу, ми все одно маємо експериментувати, вимірювати наші рішення, підбирати оптимальну композицію. Іноді нам доводиться використовувати локи пам'яті, але це потрібно робити дуже обережно і в відповідних місцях. Я раджу всім перечитати ще раз Effective Go. Він набагато речей відкриває очі. Ось список посилань, які використовував при підготовці даної доповіді, тож в більшості з них є виступи, по півгодинки десь дуже легко сприймається, є купа слайдів, статей і повторів. І я сподіваюся, що тепер більшість розуміє, що паралелізм це просто запуск речей одночасно, а конкуренція це вже більше термін відносно того, як ми структуруємо нашу програму, як вона має працювати. Ну, дякую всім за увагу. Так, якщо будуть запитання, запрошую всіх на дискусію на Insight.com. Буду радий там вам відповісти. Приєднуйтесь до гоферів України через це посилання або через Facebook. У мене все. Ваше запитання?